Лічильники обліку тепла є вже в багатьох багатоповерхівках, і це впливає на розрахунок субсидій. Так, спеціалісти беруть до уваги вже не квадратні метри, а гігакалорії. Розрахунок проводять відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 409. Житлова субсидія призначається саме на 0,71 в даному випадку гігакалорії. Якщо відповідно до показників лічильника використалось більше гігакалоріїв, це видно в платіжках, які формує тепломережа, то ясна річ, що треба доплачувати по ціні цієї одної гігакалорії. Зважаючи на морози, у лютому використалось значно більше гігакалорій, тому і сума в платіжках більша. Але це за умови, якщо власники будинків не застосовували енергоефективних заходів. У нас в місті є будинки, які навіть цю норму не використовують гігакалорії. Вони поміняли вікна, поміняли двері, займаються утепленням своїх квартир, своїх будинків, і в них набагато менше йде потреба цих гігакалорій. Як показує практика, теплові лічильники ставити людям вигідно, але лише за умови застосування додаткових енергоекономних заходів. Ситуація в місті така, що велика кількість людей не задоволена тими сумами, що змушена заплатити. Обурені люди звертаються і до міськвиконкому, і до управління праці. Втім, на місцевому рівні ситуацію змінити не можна. Норми встановлюють вищі інстанції. Ми відправляли листи за підписом нашого мера до прем'єр-міністра Гройсмана, до міністра соціальної політики, щоб були переглянуті ці соціальні норми у зв'язку з тим, що вони є дуже низькими. І дійсно на сьогодні складається так, що доплата у домогосподарства значна до житлової субсидії. Буде результат, якщо ми отримаємо якісь відповіді, ми також надамо роз'яснення.